Слов'янську урочисто відкрили дитячу реанімацію. Тепер лікарі зможуть надавати якісну допомогу в комфортних умовах на сучасному обладнанні. Проект – результат діяльності влади різних рівнів – від міської до Кабінету міністрів. Підтримав цю ініціативу тоді кандидат депутати, а зараз депутат Верховної Ради Олексій Азаров. Я був тут, коли ще нічого тут не було, коли тут було зовсім пусто. І, звісно, сьогодні ми маємо одну из самых современнейших детских реанимаций, и это не может не радовать. Конечно, на такой позитивной ноте хочется пожелать детям сюда не попадать, как бы, чтобы они выросли и миновали это отделение, но если вдруг что-то случится и дети заболеют, я думаю, що тут лікарі окажуть їм всю необхідну допомогу. Реанімація дитячої лікарні відповідає всім сучасним вимогам. Це облаштовані палати інтенсивної терапії, світлі коридори, комфортний сучасний ліфт. І найголовніше – прогресивна медична апаратура. Те обладнання, яке ви сьогодні бачили, общей стоїмості около 8 мільйонів гривень. Все фирмы – это японские, итальянские, немецкие, то есть это не просто так, скажем. Оборудование, которое мы сейчас будем использовать, делится на три категории. Это диагностическое оборудование, это оборудование контроля и мониторинга за витальными функциями организма и оборудование, которое непосредственно будет использоваться для оказания помощи какой-то. Бачимо в дитячій реанімації все для того, аби надавати медичну допомогу вчасно. Лікарі реанімації тепер зможуть допомагати не лише слов'янцям, а й мешканцям інших міст. Високий професіональний рівень підготовки спеціалістів, прекрасно підготовлені палати. Я думаю, що цим відділенням потрібно гордитися і є чим гордитися. Дитяча реанімація – один з проєктів з мільйонним кошторисом. Для його втілення знадобився час і зусилля багатьох людей. Сегодня это первый объект, который мы сдаем. Это называется объекты-миллионники. Это все объекты, которые были, нам оказана помощь в капитальном ремонте именно Алексеем Николаевичем Азаровым. Я уверена, что мы до конца года откроем все до единого капитальные ремонты. У нас на сегодня по миллионникам уже сделано 58% капитальных ремонтов. И по еще зеленым инвестициям, которые дополнительно нам дали, сделано сегодня 49%. Ще лікарня поповнилася ще одним корисним об'єктом. Тепер тут працюватиме спелеокімната. Вона облаштована за існуючими стандартами. Перебування в ній корисне дітям і дорослим, які страждають на алергічні захворювання, бронхіти, хвороби шкіри. Для того, аби пройти курс лікування, необхідне лише направлення педіатра.